Жителі села Люцерна Вільнянського району сьогодні перекрили трасу Харків-Сімферополь. О 10:30 люди вийшли на пішохідний перехід та безперервно перетинали проїжджу частину. Причина таких дій – проблеми із водопостачанням у селі. До Люцерни вода поступає від запорізького підприємства «Водоканал». Його керівництво каже, Михайлівська об'єднана територіальна громада, у складі якої і село Люцерна, продовжує накопичувати борги. Зараз мова йде вже про 17 мільйонів гривень. Ми з ними працюємо плотно. Було проведено, щоб так сказати, не один ряд совещаний на рівні районної райадміністрації, на рівні обласної райадміністрації. Були протокольні поручення неоднократні о составленні графіків погашення задовженості, о погашенні задовженості перед КП «Водоканалом Запорожжя». Все графіки не виконані, всі графіки сорвані не єдиножди. Виділила партійська вже 800 тисяч гривень фінансової допомоги підприємству, але при задовженості 9 мільйонів. І у них поки виходить стільки платити за текуче потреблення, і то з такою от задержкою. Оскільки водоканал – комунальне підприємство, то за такі борги селян вимушені платити саме жителі Запоріжжя, каже Олексій Нікіфоров. Бо підприємство звертається до Запорізької міськради із проханням виділити кошти з бюджету, щоб оплатити електроенергію та зарплатню співробітника. Попередження про відключення води, запевняють у комунальному підприємстві, Михайлівська громада отримала ще у вересні. Коли ж воду відключили, частина коштів надійшла на рахунок. Руководители селькомунхоза производили, скажем так, сбор средств, то есть было собрание у них проведено сегодня на местах, да, то есть люди доплатили как бы еще средства, сегодня они заплатили, нам перевели на расчетный счет, мы как бы сейчас увидели, и было написано гарантийное письмо, до завтрашнего дня погасится остальная задолженность, подчеркиваю, за текущее потребление августа. На сегодняшнюю минуту водоснабжение восстановлено. В случае неоплаты водоканал будет, скажем так, действовать в рамках договора, который имеется с юрлицом, ну и чинного законодательства.